There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I hope for the days when I see your face here before me. I hope for the time. Привіт, Кіпру! Давай ми спочатку розберемося з кабіною. Ладно. Інтерв'ю потім. Але. Так, так. Нам треба зрозуміти, куди йти до Ларнаки. Що, в принципі, не особо понятно з патріотськими знаками. Так, перший факт про Кіпр. Нереальна вологість повітря. Наш попутчик в самоліті показав нам, що зараз вологість в Ларнаці 89%. І це правда, просто нереально відчувається. Ми вийшли таким, що Кіпр — це одна величезна баня. Ідемо в Ларнаку. Не знаємо, куди, правда, але кудись ідемо. Після отличної релаксуючої вписки ми попили чайок з сухарями, намутили собі палатку. На 30 євро. Ну, ми її вернемо, так, ми ж порядні. І тепер ми чолапаємо шукати якийсь супермаркет, а потім будемо стопити на Лімасол. Потратили наші перші 3,17 євро на Кіпрі. Купили 6 бананів, 2 булки і 1,5-літрову бутилку води. Купа всяких стрьомних фруктів, які хочеться попробувати, а воно страшно зібрати, бо не знаю, як їх їсти. Мені зупиняється. Суровий кіпрський автостоп. Зараз ми шагаємо по набережній Лімасола.